Як так сталося, що мільйони українців не просто знають і говорять російською, але й щиро вважають її своєю рідною мовою? Певним чином, всі ми є продуктом спецоперації, яка триває кількасот років. І ця спецоперація значно більш витончена і ефективніша, ніж так зване СВО. Пропагандистські війни вдаються Московії значно краще. В цьому відео ви дізнаєтесь, як саме це відбувалося.